Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Вічі, і ми продовжуємо наші розмови з відомими богословами, зі священниками для того, щоб знаходити шляхи примирення, шляхи діалогу до подолання кризи православ'я, яка, на жаль, сьогодні є в Україні. Тож сьогодні у нас в ефірі відомий богослов, доктор філософії, архімандрит Кирило Говорун. Отець Кириле, вітаю вас! Вітаю вас і ваших глядачів. Дякую, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Отже, почну. Читаючи і згадуючи про події останніх років, років пов'язані з Російською Федерацією, а нині ще й відчуваючи їх у своєму власному житті, як і мільйони українців, у мене отже виникла така дивна теорія. Можливо, вас вона також відгукнеться. От у зв'язку з глобальним потеплінням болота в Заліссі стали виділяти більше метану, надихавшись якого, певно, Російська Федерація і, звісно ж, Російська Православна Церква почали поводитися на планеті Земля як слон у посудній лавці. Ну, вибачте за такі навіювання, але майже щодня ми відчуваємо масовані ракетні удари і так далі, і так далі. І от у крайньому прояві цієї дивної поведінки Російська Православна Церква організувала дивовижний тандем з російською армією або структурами ЧВК. От спочатку заходять військові, а слідом за ними Російська Православна Церква. І таким тандемом вони працюють не тільки в Україні. Африка, де Російська Православна Церква дійшли до абсурду і почали перетворювати місцевих священників на справжнісіньких рабів. Ось фрагмент присяги священнослужителя в так званому африканському екзархаті Російської Православної Церкви, яку опублікував єпископ Олександрійської Православної Церкви митрополит Камерунський Григорій. Отже, усвідомлюючи, що священник не може здійснювати свою справу без єпископа, я звертаюся до вищого авторитету Російської Православної Церкви, який не має жодного стосунку до розкольників. Я присягаю зберігати вірність патріарху московському і єпископу, якого він призначить, до дня моєї смерті, підкоряючись вам, як диктується канонами Православної Церкви. Якщо я порушу присягу на вірність канонічній церкві і опинюся в спілкуванні з розкольниками, нехай покарає мене Господь. Отець Кирило, от наскільки відповідає християнському вченню така присяга? І зважаючи на дії Російської Православної Церкви останніх десятиліть, як ви вважаєте, у чому корінь зла цієї агресивної загарбницької політики РПЦ? У чому причина, по суті, політики експансії Російської Православної Церкви щодо інших православних церков? Дякую за ваші запитання, дякую також за ваш такий екскурс в історію і в те, що відбувається зараз. Ви правильно відмітили, що є певна спорідненість між тим, що відбувається на наших теренах в Україні і за її межами, зокрема в Африці. В Африці, до речі, так само, як в Україні, дуже активно діє це так зване ЧВК «Вагнер», приватна військова компанія «Вагнер», причому вона там почала активно діяти ще до активної фази бойових дій в Україні. І справді вона пліч-опліч працює з представниками Російської Церкви там. І ми бачимо так само, так існує така сама синергія, така сама співпраця між церквою і військовими угрупуваннями і на території України. Корінь зла, як ви правильно, ви зразу почали з кореня, так мовити, це правильно. Мені здається, корінь зла, він там саме, де нас вчить наша православна аскетика в гординні. От, це насамперед гординя. Гординя, яка не є індивідуальною, а є колективною, в якій зараз, мені здається, перебуває російський народ або більшість російського народу, можливо, не 100%. От, і, на жаль, ця гординя підсилюється церковною проповіддю, як це не дивно. Церква має проповідувати смирення,
Церква має проповідувати покаяння, а натомість ми бачимо в проповідях церковних ієрархів і богословів в Росії проповідь такої гордині, що ми найкращі, ми найправославніші, ми найправіші, з нами Бог. Все, що б ми не робили, це благословлено Богом. Йдеться про месіянство, про ідею виключеності певної місії в історії людства, яка з'явилася не зараз, і ви згадали, що зараз, наче там почалося щось на болотах на півночі. Насправді це дуже давня історія і багато століть, і корені ідеї виключеності, власної виключеності, ми можемо спостерігати ще в 14-му, в 15-му століттях. Наприклад, коли відомий псковський старець Філофей озвучив теорію про Москву як Третій Рим, що начебто Москва успадкувала від Візантії, від Римської імперії, особливу місію в історії, місію збереження православ'я. І це стало початком оцієї пристрасті, за термінологією православної аскетики, пафос, так мовити, пристрасті, з якими ми повинні боротися, а які навпаки в російському такому історичному дискурсі, культурному і навіть церковному, вихваляється як якась чеснота, що ми особливі, ми унікальні, ми є справжніми зберігачами традиції, справжніми зберігачами православ'я. І врешті-решт оця традиція, вона призвела до кульмінації в цій війні проти України. Оці століття, фактично, століття гордині, вони накопичували оцю зверхність ставлення до інших, до сусідів, зокрема до українців. І ми знаємо, що таке ставлення до українців, яке демонструє Росія зараз, воно не є нове. Ті українці, які мали хоча б невеличкий досвід життя в Росії, стикалися з таким зверхнім ставленням до себе дуже часто. І зараз це досягло якоїсь кульмінації і вилилося в цю війну. І якщо ми знаємо, якщо ми вивчаємо православну аскетику і знаємо, і розуміємо її, то тоді для нас не є дивним, що Росія прийшла до цієї війни, що вона розпочала цю війну, тому що гординя, як ми знаємо, це є корінь усіх інших гріхів, усіх інших пристрастей, включно з убивством. І, власне, на прикладі цілого народу, на жаль, не лише конкретної людини, цілого народу, і навіть церкви, за допомогою церкви ми це бачимо, відбувається. Ми бачимо ілюстрацію втілення оцього принципу православної аскетики, що гординя – це корінь гріхів. І, відповідно, як ми знаємо з православної аскетики, зцілення цієї пристрасті полягає через смирення. Це єдиний шлях для Росії повернутися в якийсь нормальний стан, в стан духовного здоров'я. Коли він настане, я не знаю. Це через смирення, через покаяння. От, тобто виходить, що це не просто якась криза, яку щось спровокувало, як люблять сьогодні говорити адепти навіть руского міра в Україні, а це все ж таки, от слухаючи вас, я розумію, що це процес, який, певно, почався, можливо, ще навіть з 15-го сторіччя. От дивіться, у цій африканській історії мене здивувала поведінка церкви, яка, як ми з вами знаємо, живе у своїй течії часу і, як правило, реагує на все не поспішаючи. Однак в даній ситуації, от поки керівники західних демократій висловлювали своє занепокоєння діями, от, такими як ЧВК «Вагнер» в Африці, да, священний синод Олександрійської церкви просто взяв і позбавив сану митрополита Клинського Леоніда, так званого очільника екзархату РПЦ в Африці. Тепер давайте поглянемо на українську православну церкву, яка наполягає на своїй незалежності. Єпископ Сильвестр, ректор Київської духовної академії, він у своєму аналізі, такому хорошому, аналіз статусу Української православної церкви після травневого собору у Феофанії, сказав, що УПЦ, по суті, є автокефальною.
Тобто він ототожнив слова автокефальна і незалежна. Ну, це окрема історія. Але ж це думка єпископа Української православної церкви. От, отець Кирило, як ви вважаєте, чи можемо ми в такому разі розраховувати на подібну реакцію Української православної церкви на нещодавній візит вікарія патріарха Кирила, єпископа Єфимія, до Донецька, де він, дорогі наші глядачі, у своєму інтерв'ю повідомив, що Україна – це російські землі і канонічна територія Російської православної церкви. От чи можливий протест Української православної церкви у зв'язку з подібним втручанням на нашу церковну автономну територію? Теж дуже влучне запитання, дякую за нього. Так сталося, що я знаю всіх так, людей, яких ви назвали, досить добре. І Леоніда, з ними ми разом навчалися в Афінах, ще коли він був простим єромонахом, я був простим студентом. І якраз Леонід, якщо хтось слідкує, можливо, за його дописами в соцмережах, на Телеграмі, може побачити, що там, звичайно, якоїсь такої церковності чи релігійності дуже мало. Він сам по собі, може, і непогана людина, але... так мати ставлення, його інтерес до богослов'я, він дуже обмежений. Свого часу, коли ми навчалися, власне, в Афінському університеті, то він фактично прогулював всі лекції. І з канонічного права, із богослов'я. Тепер він вчить всіх східних патріархів, а нещодавно навіть Папу Римського вчить богослов'ю, як правильно вірити. А колись він прогулював всі лекції, я не знаю, на чому базується, так мати, його знання, його повчання. Я пам'ятаю, що його набагато більше цікавили свого часу тактико-технічні характеристики російської зброї, ніж богословські дебати про трійцю чи боговтілення. І він в цьому сенсі якраз і продовжує. Так, це досить логічно. Він зацікавлений більше в політичному чи військовому аспекті, скажімо, присутності російської церкви в Африці, ніж навіть в церковному. І тому мене абсолютно не дивує те, що він робить в Африці, і це, звичайно, і це відповідно викликало реакцію Олександрійського патріархату. Я ще мав нагоду, це була весна минулого року, я відвідував Олександрію, зустрічався з патріархом Федором. І ми обговорювали в тому числі діяльність Леоніда, бувшого митрополита Клінського, в Африці. І позиція патріарха Федора полягала в тому, щоб поки почекати, дати шанс виправитися, можливо, покаятися, змінити думку, змінити свою поведінку. Він фактично ставився до цієї діяльності, антиканонічної діяльності Руської церкви в Африці, так по-пастирськи. Я знаю, що в синоді Африканської церкви звучали голоси, що треба якомога швидше карати Леоніда і тих, хто йому допомагає. Я буквально нещодавно зустрічався з митрополитом, з одним митрополитом, митрополитом Камерунським, який якраз займав таку більш жорстку позицію в синоді щодо покарання РПЦ. Врешті-решт Олександрійська церква довго вагалася, чи так мати якось відповідати на діяльність РПЦ, чи ще почекати, дати шанс на виправлення, врешті-решт позбавила Леоніда сана, що є досить рішучим кроком, справді. Це не так часто відбувається в православному світі, і це одразу ж мало наслідки. Буквально десь тиждень тому священний синод Ілацької православної церкви розглядав те саме питання, розглядав запит, або, верніше, інформацію, яку надала Олександрійська церква всім церквам. Всім церквам була розіслана відповідна інформація, що Леоніда позбавлено сану. І синод Ілацької церкви на своєму засіданні одноголосно ухвалив і підтримав Олександрійський патріархат, що це досить промовисто, тому що зазвичай такі рішення вони автоматично приймаються і приймаються церквами до відома, і церкви починають її втілювати. Скажімо, якщо Леонід раптом трапиться в Греції, то звичайно ніхто з ним співслужити не буде. Але синод вирішив публічно підтримати Олександрійський патріархат. Це дуже важливо. Інші церкви не публічно, очевидно, будуть дотримуватися такого самого рішення.
І це є важливий прецедент. Більш того, в рішенні Олександрійського синоду було не лише позбавлення сану Леоніда, було дещо інше. Було, зокрема, таке непряме, але досить чітке засудження ідеології, яка рухає діяльністю Руської церкви в Африці, це ідеологія руського миру, російського світу, так звана. Це теж важливий документ і важливе засудження. От, що стосується діяльності Єфімія, який приїхав, я теж його знаю, що по Московській духовній академії, коли він був, де він був викладачем. От, і він якраз представляє таку когорту, скажімо, духовенства російського, яка мислить вам в абсолютно таких імперських категоріях. І в цьому сенсі я теж не здивований тим заявам, які він зробив на території України, тому що це відповідає якраз у цьому імперському мисленню, яке розповсюджене. І ми бачимо Московській духовній академії. Московська академія насправді стала таким, якимось таким, на жаль, це справді провідний виш, богословський виш Руської православної церкви, який розташований в Сергієвому посаді. І він став таким фактично розсадником цих імперських ідей. Бувший ректор, наприклад, Петерім Творогов, він абсолютний такий імперець. Нещодавно він виступив черговою проповіддю, де підтримав абсолютну війну, підтримав це вбивство, яке ті вбивства, які відбуваються, яке здійснює російське військо на території України. Це бувший ректор, відомий професор Московської духовної академії. І Олексій Ілліч Осіпов, який справді багатьом людям допоміг краще зрозуміти православ'я, все інше, теж виявився абсолютним імперцем і абсолютно підтримує цю війну. І це вже, так мовити, це вже не поодинокі випадки, це певна тенденція, яка, на жаль, тільки підсилюється. Так, і виходить, що вона несе, розумієте, от для мене дивним те, що імперія, по суті, на сьогоднішній день, вона замість процвітання і якомусь підйому культури, навіть на своїх теренах, по суті, несе деволюцію. Ну, мені тут, отець Кириле, цікаво, от дивіться, 26-го, ми перейдемо, це пов'язані запитання, от 26 березня 2019 року, 19-го ще, в Києво-Печерській лаврі на прес-конференції Українська православна церква представляла мапу захоплень своїх храмів. І от коли я аналізувала її, мене бентежили такі похмурі сумніви, оскільки захоплені храми було позначено тільки от в західній і центральній областях України, парочку в північній там і один в південній. На території Донецької, Луганської областей та Автономної Республіки Крим пустка Торечеєва. Тобто при цьому ми знаємо, що вже на засіданні синоду 7 червня 2022 року митрополити Феодосійський і Керченський Платон, Симферопольський і Кримський Лазар і кілька єпископів, вони звернулися до патріарха Кирила перевести вірені їм єпархії під його пряме управління. Ну, що негайно і з радістю було здійснено синодом Російської Православної Церкви. Гаразд, залишимо мапи, але якщо сьогодні зайти на офіційний сайт Української Православної Церкви в розділ «Правлячі архієреї», я не без подиву спостерігаю, що всі вищезгадані митрополити, які перейшли під пряме управління патріарха Кирила, перебувають досі під прямим управлінням митрополита Онуфрія. Вони знаходяться на нашому цьому сайті. І, знаєте, мимоволі, от мені згадався персонаж із п'єс Бомарше, такий собі Фігаро, шахрай, плутий, пройди світ. От дозвольте поставити два запитання. Як ви думаєте, от чому Українська Православна Церква бурхливо реагує на захоплення своїх храмів Православною Церквою України і жодним чином не реагує на аналогічні, навіть більші, бо ж цілими єпархіями, захоплення Російською Православною Церквою? І друге питання, чи можна перебувати одночасно в прямому підпорядкуванні у двох, так би мовити, керівників? Знову дякую вам за запитання, вони дуже доречні. Щодо першого запитання, ну це класичні подвійні стандарти, коли ми одних звинувачуємо в чомусь, в чому не звинувачуємо інших. Тому що УПЦ вважає своїм найбільшим ворогом зараз, очевидно, Православну Церкву України і зосередила всю свою критику саме проти цієї церкви. Я не хотів би сказати, що ПЦУ набагато краще думає про УПЦ, на жаль, ця взаємодія
взаємна ворожнеча існує між двома церквами, вона зовсім не допомагає Україні, нашому суспільству, нашому війську протистояти агресії. От, це подвійні стандарти. Наскільки я розумію, коли розпочався процес втікання єпископів до Росії, переходу на бік окупанта, колаборантство, відверте колаборантство з боку єпископату, з боку духовенства УПЦ на підконтрольних Росії територіях, українських територіях, то я так розумію, що українська держава, так мовити, звернула увагу на діяльність УПЦ, і наскільки мені відомо, знову ж таки, це не зовсім офіційна інформація, що президент Зеленський особисто ставив питання перед митрополитом Онуфрієм про заходи, відповідні заходи покарання щодо колаборантів, очікуючи, що це буде так само, як Україна карає своїх колаборантів в різних силових структурах, в війській тощо, серед громадянських, серед цивільних людей тощо. Але церква не зробила те, що начебто обіцяла президенту і уряду. Наприклад, з Кіровоградської єпархії митрополит Ясав був просто переведений у вікарії до митрополита Онуфрія. Ті, хто перейшов відверто на сторону ворога, були просто почислені за штат, наче нічого не відбулося. Наскільки я знаю, саме це спричинило хвилю обшуків з боку СБУ, хвилю того, що УПЦ зразу ж почала називати гоніннями. От, і, власне, держава почала займатися УПЦ. Так, вона продовжує цим займатися. Інше питання, як вона це робить і як це сприймають УПЦ, як це сприймають в світі. Факт то, що це почалося. Почалося з того, що УПЦ не захотіла нічого робити щодо зрадників. Це головна причина, наскільки мені відомо. А як ви думаєте, чому? Ми ж не можемо сказати, що священно начальник Української православної церкви якісь там недолугі, нерозумні люди. Напевно ж, вони дуже розумні, освічені. І от я собі весь час ставлю це запитання. Адже віряни намагаються захищати, намагаються вести якісь там полемічні дискусії. Кожен на своєму місці, вірянин Української православної церкви, намагається щось сьогодні зробити для церкви. Але ж ми бачимо, що не є конструктивним просто говорити: ой, врятуйте нас, нас женуть, на нас гоніння. І дійсно, здавалося б, вже всі з різних майданчиків, і з ДСС-служби, і богослови, і навіть священники Української православної церкви, в принципі, пропонують варіанти, пропонують, що би можна було зробити, щоб прибрати той тиск влади, досить логічний, досить доречний, об'єктивний, до претензій до Української православної церкви. Чому все ж таки, от яка ваша думка? По-перше, щодо риторики гонінь, це важливе питання. Я спочатку на нього відповім, а потім на решту запитань. І Україна, українське суспільство, кожен українець зараз перебуває під дуже важким тиском і обставин, і цих бомбардувань, відключень світла, смертей, які нас оточують тощо. І дуже легко зараз для кожного українця стати в позу жертви. Це те, що називається віктимізація, так? Це найпростіший шлях. Але українське суспільство і українці, більшість українців, досить зрілі для того, щоб йти далі і не перетворюватися на жертви. Ми справді дивуємо світ не лише тим, що ми чинимо спротив ворогу, а тим, що ми не перетворюємося на жертв, не робимо з себе жертв і не торгуємо цим, скажімо так, назовні. Ми просто виживаємо, ми боремося і ми можемо навіть посміхатися. А от це є ознака зрілості і особистості,
під яким би тиском особистість не перебувала, якщо вона не дає перетворити себе на жертву, це є ознака зрілості особистості. І для суспільства це характерно, для українського. Тепер подивимося на церкву. Не йдеться про якісь гоніння, йдеться про те, щоб зробити церкву рівною перед законом разом з іншими громадянами України. Кожен має відповідати перед українським законом, просто немає більше виключень для УПЦ. І в УПЦ це називають гоніннями. І роблять себе великих жертв на весь світ. Це є ознака незрілості, дитячого ставлення. От на відміну від українського суспільства, яке демонструє свою зрілість, протистоячи реальній агресії, реальному знищенню. Так? УПЦ, які знищення не загрожує, яку просто ставлять в рамки закону. Вона веде себе як дитина, як мала дитина, яка перетворює на жертву, починає виторговувати для себе щось з цього. Це от перше запитання. Друге запитання щодо ставлення з боку єпископату. Дивіться, справді збільшується розділення, дистанція між єпископатом УПЦ і іншими прошарками нижче всередині УПЦ, вірянами, духовенством, які все більше переорієнтовуються на, тобто вони орієнтуються на реальність війни, і духовенство, і віряни. Вони живуть в одному ритмі з країною, в ритмі боротьби. На верхівка УПЦ, єпископат, знову ж таки, я не хочу тотожнювати, деякі єпископи, які справді так само живуть одним ритмом з українською державою, з українським суспільством, але деякі, які живуть в іншому світі. Вони для них реальність України не існує. Україна це є якийсь фантом. От тому що вони звикли жити в духовному світі. Це прекрасно, це чудово. Ми всі маємо жити так мати духовним життям, і для нас духовність важливіша, ніж матеріальність, яка нас оточує. Але коли довкола тебе вбивають людей. Твоїх вірян, які ходять до церкви, не можна залишатися лише в духовному світі. Треба трошки опуститися на землю і зрозуміти, що відбувається довкола. Мені здається, деякі представники проводу УПЦ так і не змогли дотикнутися, воз'єднатися із реальністю. От деякі для деяких існує лише єдина реальність, реальність руського миру. На жаль, до цього часу єпископат. Я більш ніж впевнений, що на початку агресії деякі єпископи підозрювали або навіть знали про цю війну і чекали, коли Путін увійде військами на Хрещатик. От для того, щоб начебто звільнити їх, дати їм те, чого вони завжди прагнули: владу, можливості, привілеї тощо. І деякі до цього часу не змогли змінити своє ставлення до цієї війни. І тому, мені здається, є досить справедливим, що держава зайнялася зараз насамперед провідниками, єпископатом. Тому що свого часу Росія взяла курс, і політика Росії полягала в тому, щоб поставити під контроль всю церкву УПЦ через провідників, через єпископів. Це набагато простіше, так. Тому що в нас церква ієрархічна, централізована, в нас люди слухаються єпископів. Якщо достатньо контролювати єпископів, щоб контролювати всю церкву. І засоби для цього обиралися різні. Це і, так мовити, і батіг, і пиріг. Це були і різні, і компромат з одного боку, тиск, а з іншого боку різні привілеї, гроші тощо, які сипалися на деяких наших єпископів. І тому зараз насамперед з точки зору переорієнтації УПЦ, переорієнтації не політичної, це не про те, щоб УПЦ раптом стала, знаєте, партнером чи симфонічним партнером держави. УПЦ нехай залишається самою собою, але вона повинна прийняти реальність війни, яка довкола неї. Так. Не просто визнати в якомусь черговій декларації, яка зараз декларація нічого не значить, а справою, так, ділом. Те, що вона справді розуміє, що відбувається в Україні, розуміє, що люди виживають зараз, що зараз смерть йде так, як вона ніколи не йшла. І просто цю реальність треба визнати. Так, і переорієнтуватися на неї. На жаль, дивіться, ще хочу перейти до такої трошки теми. От читаючи наступні рядки, які зараз зацитую, знову ж не можу не повернутися до цих залішанських боліт і величезної кількості метану, що раптово виділяється на тій території. Отже, третій пункт розділу про юрисдикцію Російської Православної Церкви. Говориться, що ця юрисдикція простягається на осіб православного сповідання,
які проживають на канонічній території Російської Православної Церкви. Далі йде перерахування цих територій і завершується воно наступним чином. А також на православних, які добровільно входять до неї і проживають в інших країнах. Іншими словами, юрисдикція Російської Православної Церкви простягається на весь світ. На що, до речі, звернув увагу митрополит Перестерійський і Лацької Православної Церкви Григоріус, який взимку минулого року просто запропонував позбавити Російську Православну Церкву автокефалії за розкол і порушення юрисдикції іншої автокефалії. І це було ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, яке цілком підтримала, і тепер ми всі про це говоримо і бачимо, благословляє Російська Православна Церква. Отець Кириле, а чи можливий, в принципі, подібний розвиток подій, якщо спадкоємці чотирьох стародавніх патріархів відкличуть підписи під оросом собору в Константинополі 1593 року, потім під соборною грамотою синоду 1590 року і, зрештою, під цією відкладеною грамотою патріарха Єремія 1589 року. Тобто під документами, якими було закріплено автокефальний статус Московського патріархату. Тим паче, що сама РПЦ щонайменше двічі балувала подібними скасуваннями щодо інших православних церков. І от якщо просто уявити собі, що зберуться патріархи, і так би мовити, там з гарячого плеча скасують автокефалію РПЦ, нехай навіть на 5 років, чи можливо це? І що би в такому разі було б з Українською православною церквою, як би вплинуло на її статус? Ну, нам би цього хотілося, мабуть, багатьом. Теоретично це можливо, але практично, я думаю, що це мало ймовірно. Справді були прецеденти скасування автокефалії і відновлення автокефалії в нещодавний час. Наприклад, коли була спочатку скасована в Російській імперії автокефалія Грузинської церкви, а потім в Радянському Союзі вже була відновлена. А до того так само скасовувалися автокефалії, наприклад, сербської і болгарської церкви рішеннями візантійських царів Василевсів. Справа в тім, що оці всі прецеденти, вони були здебільшого політичними актами з боку таких гегемонів, політичних гегемонів, чи то імперії, чи навіть Йосифа Сталіна в Радянському Союзі. Я не думаю, що зараз є такий політичний гегемон в нашій ситуації, який би зміг продавити, що називається, це рішення. І навіть якщо ми будемо говорити про інститут такої тетрархії, який колись був пендархією, так, коли було 5 давніх патріархатів: Римський, Константинопольський, Александрійський, Антіохійський, Єрусалимський. Зараз без римського вони так от якось існують. Ну, по-перше, цей інститут не визнається всіма помісними церквами. От багато церков просуває ідею абсолютної рівності всіх помісних церков. От. І друге, що навіть всередині цієї тетрархії немає єдності з цього питання, тому що якщо ми, наприклад, візьмемо Антіохійську церкву, вона знаходиться під повним політичним впливом свого власного режиму Асада, який, відповідно, повністю залежний від московського режиму. В Єрусалимі теж ситуація дуже складна політична, і Єрусалимський патріархат не робить нічого такого, щоб порушити статус-кво, свій статус-кво. Тому і навіть з точки зору такої реальної політики, я думаю, що неможливо, ну, навряд чи варто сподіватися на таке от засудження з боку давніх патріархатів. Але теоретично, я ще раз хочу це наголосити, теоретично таке можливе, тому що і в історії були відповідні прецеденти, і немає жодних перепон канонічних для того, щоб які б унеможливлювали б такий варіант скасування, скажімо, Томосу про автокефалію Руської православної церкви. Але в реальних термінах це маловірно. От ми вже обговорювали питання, яке я вам хочу зараз поставити з богословом Сергієм Шумило. Ну, на завершення все ж таки хочу і також почути і вашу думку. От як ви вважаєте, а чи не повинен православний світ створити свою версію Гаагського трибуналу для засудження, бодай, концепції руського міра як єретичної доктрини, яка привнесла війну в Україну і виправдовує експансію Російської Православної Церкви на інші канонічні території? І чи можливий тоді трибунал над патріархом Кирилом світової православної спільноти? І якщо так, то яким чином можна було б його реалізувати? Так,
Мені здається, що дуже важливо винуватців розпалювачів війни судити перш за все міжнародним трибуналом. Тобто там, де будуть судити Путіна, якщо він доживе, його приспішників, всіх пропагандистів, діячів телебачення, культури, можливо, російської, які підбурювали до цієї війни, виправдовували цю війну, там саме мають сидіти на цьому, на лаві цього трибуналу, мають сидіти і церковники. В цьому сенсі не повинно бути жодних розрізнень між людина в сані чи не в сані, це патріарх, це митрополит, чи це просто вірянин, чи це просто якийсь Соловйов, чи це Шойгу. Всі мають бути рівними перед міжнародним законом, міжнародним правом. І мені здається, що більш продуктивно наполягати на тому, щоб абсолютно всі винуватці цієї війни, от, незалежно від свого політичного, канонічного, церковного статусу, вони повинні відповідати перед законом. Це перше. І для з цієї точки зору немає потреби в якомусь церковному трибуналі. Достатньо трибуналу міжнародного, політичного, який, я сподіваюся, буде. Я сподіваюся, що він буде розглядати також внесок церковників, церкви в цю війну. Друге, щодо засудження церковного, мені здається, більш продуктивним зараз була би дискусія богословська щодо ідей, які рухають цю війну. Тому що справді формула цієї війни, вона дуже проста, я весь час про неї говорю. Це зброя плюс ідеї. От, без ідей ця війна була би неможлива. Тому я, наприклад, особисто думаю, що без внеску церкви ця війна теж навряд чи була би можливою. Тому що саме церква допомогла мотивувати маси, мільйони людей або йти на війну, або підтримувати цю війну з боку Росії. От. І це було зроблено за допомогою ідей. І оці ідеї, з ними насамперед треба впоратися. Нехай з особистостями розбирається міжнародний трибунал. А з ідеями треба розбиратися нам. І я не думаю, знову ж таки, що ми просто навіть політично будемо здатні зібрати церковний трибунал для засудження ідей. Окремі церкви можуть засуджувати ідеї, вже це роблять, як, наприклад, Вселенський патріархат, Олександрійський патріархат, як ми згадали, можливо, Лацька церква, Кіпська церква до цього долучиться. Але про загальноцерковне засудження, мені здається, годі думати, марно сподіватися. Але обговорювати на загальноправославному рівні шкідливі ідеї, небезпечні ідеї, це важливо. І це вже робиться. Наприклад, у січні цього року у Волосі, в грецькому місті Волос, відбулася така мега-конференція міжнародної богословської спільноти, православної богословської спільноти Айота, яка зібрала більше 400 представників з усього православного світу. І не лише православного, здебільшого православні богослови. Там ми, наприклад, організували панельну дискусію щодо цього пресловутого російського світу. От. І я би сказав, що консенсус було досягнуто фактично на загальноправославному рівні в рамках цієї Айоти щодо засудження цієї ідеології. Різні люди по-різному ставляться, в якій мірі і в якій формі треба засуджувати, чи це анафематствувати її як єресь, чи просто засуджувати як хибну ідеологію, але ніхто не захищав цю ідеологію в рамках Айоти. Мені здається, це набагато більш продуктивно, в тому числі з огляду на те, що нам недостатньо буде перемогти Путіна в цій війні. От як війна почалася з ідей, так вона закінчиться перемогою над ідеями. А от мені цікаво, чи були представники Російської православної церкви або Російської Федерації на цій конференції, на цій зустрічі? Були представники з Росії, вони не представляли офіційну церкву, хоча офіційно Російська православна церква була запрошена. Були направлені листи з запрошенням, але вони просто не відгукнулися на ці запрошення. Але окремі богослови, наприклад, бувший секретар Синодальної богословської комісії Андрій Шишков, він був присутній і доповідав на цій конференції, і інші представники. От, ну, вони не представляли церкву, вони представляли російське богослов'я сучасне, яке насправді не є таким монолітним, і не все воно підтримує цей руський мир. От, якраз це важливе, оця кооперація важлива через те, що
Війна закінчиться не тоді, коли Путін помре, або Росія припинить бомбардувати Україну і забереться назад в болота свої, так мовити. Війна закінчиться тоді, коли буде скомпрометовано остаточно ідею, яка призвела до цієї війни. Коли буде досягнуто консенсус, загальноправославний консенсус, що ця ідея не просто шкідлива, що ця ідея вбивча, і що про неї треба забути, про неї навіть не забути, і про неї треба пам'ятати, але її треба засудити однозначно і надовго. Тільки тоді ця війна припиниться. І на це, мені здається, треба зосередити на цьому наші зусилля. Я погоджуюся абсолютно. Дякую вам за таку думку, і дякую вам за те, що ви це озвучили, і саме для цього і ми працюємо, щоб всі разом, так би мовити, ми всім цивілізованим світом доносили якраз оцю вбивчість таких ідей, тому що дійсно все почалося з ідеї, ну... Я вам хочу сказати, отець Кириле, як людина, яка проживає в Україні і, на жаль, щодня от стикається з цими вбивствами і звірствами, мені, звичайно, трошки це сумно чути, тому що скільки ж часу має пройти, щоб ці ідеї все ж таки були скасовані, були, так би, спокаяні. І коли ж прийде це просвітлення на російський світ, я не знаю, будемо сподіватися. Тобто, будемо працювати над цим, і ви теж над цим працюєте. Так, як то кажуть, дорогу подужує той, хто йде. Тож будемо йти цим шляхом. Дякую за те, що приділили нам час. Сподіваюся, що будемо ще з вами спілкуватися, будемо до вас звертатися, тому що для українців це дуже важливо, коли є от такі спілкування. Нагадаю, дорогі друзі, що ви на каналі Вічі. Будь ласка, підписуйтесь, ставте свої запитання, пишіть коментарі. А в гостях у каналу був відомий богослов, доктор філософії, архімандрит Кирило Говорун. Дякую ще раз. Дякую вам. До побачення. До побачення, друзі.